Коли Дженні було 6, їй діагностували рак нирок. Майже рік вона проходила курс виснажливої хіміотерапії. Та незважаючи на біль, дівчинка завжди усміхалася, бо рідні та друзі підтримували її. Зараз їй 8, і вона здорова. Тепер Дженні допомагає іншим дітям пережити важке лікування. Вона заснувала благодійний фонд і на зібрані гроші відправляє до лікарень спеціальні коробки. В них важливі для хворих дітей речі – теплі шкарпетки, розмальовки, олівці та цукерки. Торік дівчинка навіть здобула звання «дитячий герой». Навіть у найважчий період свого життя ти можеш допомогти іншим.